Привіт, друзі! У мене для вас нова інформація відносно відновлення кордонів, які межують із Польщею. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. Ну що ж, поїхали. 10 червня прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький на прес-конференції повідомив, що від 13 червня від цієї суботи що буде. Будуть відкриті кордони для інших країн ЄС, тобто Польща відкриває свої кордони для країн шенгенської зони. Що це означає? Що люди немає різниці, з якої вони країни будуть їхати в шенгенської зони, і немає різниці, яке у них громадянство, зможуть приїхати до Польщі без проходження 14-денної самоізоляції. Але хотів би наголосити, що це стосується. Лише країн Європейського союзу також він підкреслив, що кордони з іншими країнами, схожими як Україна. Поки що залишаються закритими. Також, як повідомляє комісія Євросоюзу про те, що дають свої рекомендації про відкриття кордонів, наприклад, як з Україною від 1 липня. Також мої колеги, які спеціалізуються уже і дивляться за карантином довгий час, також зауважили, що кожен етап карантину триває близько 14 днів. Тепер карантин буде закінчуватися 15 червня і будуть нові послаблення, можливо. І від цього моменту залишається ще 15 днів до 1 липня, тобто можна логічно подумати, що вже не буде перешкод, якщо ж звичайно вірус не буде рости, про те, щоб відкрити від 1 липня кордон для будь-яких громадян з України, тобто і для туристів, і для працюючих без проходження 14-денної самоізоляції при в'їзді на територію. Польщі. Друзі, а що ви думаєте? Чи відкриється кордон з Україною 1 липня? Напишіть це в коментарях. Мені дуже цікава ваша. Думка. Ця інформація є вже офіційно опублікована на офіційному сайті go.pl. Ви можете це перевірити самостійно. Посилання я залишу в описі під цим відео. Відносно нових послаблень, поки що немає нічого опублікованого. Я кожного дня слідкую по декілька разів на день на офіційних сторінках, чи щось би там не опублікували то нові послаблення. Можливо, щось відмінять або щось посилять. Я обов'язково. За цим буду слідкувати для того, щоб ви були в курсі і були перші проінформовані про будь-які зміни. Тому, друзі, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати мої нові відео. А наразі у мене все. Побачимось до наступного відео.